Шановні слухачі Радіо НВ, я Дмитро Тузов, і ми робимо підсумки року, який ми прожили разом, 2021-го. З нами сьогодні політолог Олександр Антонюк. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас. І ми будемо говорити, знаєте, є різні рейтинги, там топ-10, наприклад, головних подій. І я чудово розумію, що важливих подій у нас було значно більше. Так? Але ми спробуємо сконцентруватись на якихось особливо важливих. От що б ви виділили в першу чергу? Завжди люблю такі запитання, тому що вони ставлять незручне положення, тому що абсолютно ви вірно зазначили важливих подій. Давайте почнемо з геополітичних. Зміна канцлера Німеччини. Тобто епоха ціла пішла. Цікаво, що ви з зовнішньої політики почали, так? Так, ну, бо ми всі звикли шаблону, але це дійсно непересічна подія, яка, по суті, буде мати продовження. І, очевидно, це буде дійсно мати вплив на взагалі розклади і в європейському континенті, та й в цілому, я думаю, на взаємовідношення нашої країни, Сполучених Штатів, Російської Федерації тощо. Тобто, все-таки це зміна поколінь, і вона все-таки відображається. Хоча, ну, новий канцлер, в принципі, до нового покоління теж не назвеш, ну, але епоха таки пішла. Ви думаєте, що політика Німеччини може змінитись? Зовнішня політика Німеччини, адже ця країна відіграє важливу роль. В цілому, глобально, можливо, ні, але певні якісь тренди і певна дискусія, принаймні риторика, дещо буде змінюватися. Перший, це означає, що в Німеччині буде з'являтися, мені так здається, різні позиції, різні голоси всередині навіть Бундестагу, і вони будуть вже більш артикульованіші, більш голосніше чути, на те чи інше питання, питання Nord Stream 2, воно буде звучати з одної сторони по-різному, не так однозначно, як було при Ангелі Меркель. Оцей процес сертифікації Nord Stream 2 ви відносите до важливих подій 2021 року? Я відношу це як до процесу. От просто як процесу, тому що подія або коли він запрацює на повну потужність, або коли він не запрацює взагалі. Тоді це подія. Зараз це процеси, які ми з вами спостерігаємо вже не перший рік. Тому за цим спостерігаємо, ба більше ми навіть в цьому беремо якусь там участь. От, наскільки ми там будемо мати голос і потужності, це покаже час. У внутрішньому житті країни, що б ви відзначили? Висока турбулентність політична, однозначно, але, знаєте, от давайте назвемо позитив. Але ми про конкретні події. Конкретна подія. В Україні проходить вакцинація. Якщо першу половину року уряд утримував на горіхи, що вакцин нема і тощо, то з липня місяця в нас вакцин більше, ніж бажаючих пройти вакцинування. І те, що уряд спромігся запустити певні навіть такі, назвемо їх, обмеження, які стали дієвими, щоб українці йшли вакцинуватися і отримали зелений сертифікат. Я вважаю, що це позиція позитивний, певний такий тренд. З таких ключових моментів. Але тут певний парадокс, тобто вакцин вистачає, але тоді виходить провалена інформаційна кампанія, якщо люди не підтримують вакцинацію. Не можна сказати, взагалі не підтримують, але існують проблеми. Ну, комунікаційна проблема в уряді. Це хвороба системна, причому цієї хвороби хворіє не тільки уряд Шмигаля, а попередники його теж мали з цим проблеми, ну, навіть з останнього. А облік, військовий облік жінок. От здавалось би. Я пропоную, пане Олександре, я пропоную зараз, щоб ми з вами по хронології пішли. І ми так, якби будемо згадувати, 2021 рік, як він взагалі розвивався, з чого починався. В січні Державний департамент Сполучених Штатів запровадив санкції проти 7 людей, 7 там персонажів, так, з українськими паспортами, викритих у зв'язках із Російською Федерацією. Завжди було цікаво, які це матиме наслідки. Які, на вашу думку? Ну, для цих людей, напевно, наслідки є, а для держави України, я думаю, що поки що більш ніж декларативні. Декларативні. Так. Та? А чому? Ну, тому що, розумієте, санкції вводяться персонально, а не між державами. А якщо, умовно, якщо це громадяни України видати правосуддя Сполученим Штатам, Україна не може згідно Конституції України. Тому в даному випадку ми просто розуміємо, що цих, проти кого ввели санкції, вони просто будуть обмежені в пересуванні, зокрема, в Сполучені Штати Америки. Але Рада національної безпеки і оборони України запроваджує санкції і проти громадян України.
Ну, це проблема нашої Ради національної безпеки і оборони, оскільки як би не була популярні окремі люди і окремі санкції про них, Рада нацбезпеки і оборони має дещо інші повноваження, і більше цього, вони не повинні переходити за межі Конституції України. Державне бюро розслідувань повідомляє про підозру голові Конституційного суду Олександрові Тупицькому у наданні неправдивих показань і в підкупі свідків. Як ви оцінюєте цю подію? Як процес, і це для ДБР є хороший іспит, наскільки вони цю справу зможуть довести до завершення, тобто до судового вироку. А з одної сторони, я розумію конфлікт і протистояння між Конституційним судом і безпосередньо президентом України, але тим не менше, якщо по Тупицькому є питання, і вони дійсно мають шанс бути доведеним в судовому порядку, я вважаю, що це тільки позитивний плюс, і це буде гарний і добрий прецедент. Знову повертаємось до рішень Ради національної безпеки і оборони. 2 лютого запроваджено санкції проти близького до кума Путіна Віктора, до кума Путіна Віктора Медведчука, народного депутата Тараса Козака і офіційно належних йому телеканалів 112, NewsOne та ZIK. І ZIK, так. Двоякі відношення. З одної сторони, боротьба з російською пропагандою – це дуже хороший мотив, але враховуючи, що Тарас Козак знаходиться не на території України, це означає, що він все ж таки остерігається бути в руках правоохоронних органів. Тобто він вирішив провести час, я так розумію, в Білорусі і в Російській Федерації. Стосовно санкцій по телеканалах. Тут двоякий момент, тому що я знаю по окремих телеканалах, там, зокрема, 112 і, в першу чергу, 112, вони мали там порушення по ліцензії Нацради, і там можна було дещо іншим способом, назвемо так, закрити, не закрити. Але тут питання в іншому. Національна рада мала працювати. Так, через суд. Канали закривати отаким способом, з одної сторони, ми можемо аплодувати. Ми ж боремося з російською пропагандою. З російською пропагандою бореться з джерелами пропаганди і наративами. А стосовно, якщо у нас в полі інформаційному і в правовому, перш за все, є оті люфти, які дозволяють нав'язувати ту чи іншу риторику, навіть через некомпетентність або недолугість влади, то закриття каналами ми не вирішимо цю проблему. Ось які ми демократи. Олександр Антонюк, політолог, з нами. Продовжимо за кілька хвилин. Друзі, з нами політолог Олександр Антонюк, і ми аналізуємо важливі події 2021 року. Працюємо дуже швидко, як ви розумієте, тому що і подій було дуже багато. В кінці лютого засуджено активіста Сергія Стерненка, та причому не за найбільш резонансною справою з числа тих, де він фігурує, а за співучасть у викраденні депутата районної ради Одеси. Як ви оцінюєте взагалі цей процес? Доволі гучний. Гучний, але з точки зору доведених фактів він є нікчемний. Однозначно нікчемний, тому що, дивіться, тут два моменти. Є політичний, я добре пригадую, наскільки люди, які мали проросійські настрої і, по суті, бавилися в сепаратизм, активізовувалися в певних регіонах. І враховуючи, що потерпілий в лапках, навіть не з'явився на жоден, навіть під час слідства, не то що в судовому процесі, в мене таке відчуття, що ми мали справу з видуманим персонажем, навіть не персонажем, а з видуманим мотивом, так би мовити, викрадення. Хоча, скоріш за все, я припускаю, це мої припущення, що людина, яку в свій час там, напевно, таки затримали, а не викрали, так, мала на меті розкачати ситуацію в сепаратистської хвилі, так, як це було в Луганську і так, як це було в Донецьку. Я бачите, я навіть не втручаюся в дискусію, у нас такий бліц триває, так. Тому що подій справді багато. Конфлікт між мером Києва і Офісом Президента реально існує? Так, звісно, причому конфлікт не політичний, а бюджетний, називаємо, тобто ресурсний, фінансовий. Так, звісно. І дивіться, виборець зробив свій вибір, надавши перевагу все ж таки Кличку, а не представнику від «Слуг народу», тобто кандидату від «Слуг народу» Ірині Верещук. І враховуючи кількість фракцій, чисельну кількість фракцій «Слуги народу» в Київраді, теж говорить сам за себе. Все решта – це боротьба через політичні інструменти, власне, за ресурс, за можливість освоїти бюджети і, відповідно, інфраструктурні проекти. Кияни це розуміють, як ви вважаєте? Враховуючи результат виборів, так. Ротації в Кабінеті міністрів, та відставки цьогорічні. Найгучніше – це Аваков. Найгучніше – це все ж таки Аваков. Ви мене випередили, так. Ну,
тому що Аваков це був єдиний в цьому уряді суб'єктний міністр. До нього можна відноситися по-різному. В нього є плюси, в нього є мінуси, і враховуючи, що як його на свій час назвали Аваков чорт, але це був політик суб'єктний, відповідно, він мав, ну, він був важковаговиком, і очевидно, його відставка з уряду, в принципі, вибуття з команди перетворило повністю вже Кабмін, скажімо так, економічним додатком Офісу Президента. Враховуючи сьогоднішню політичну кон'юнктуру, ну, очевидно, воно має на це, напевно, право на життя, ну, але тоді не прем'єр-міністр Шмигаль є головним відповідальним за внутрішню політику в Україні, ну, і не йому утримувати потім випадку чогось на горіхи. Так, може, і за інших обставин Шмигаль не є головним в цих питаннях? Ну, він, дивіться, при всій повазі до Дениса Анатолійовича, він є модератором головним, але точно не прем'єр-міністром. Прем'єр-міністр – це посада, одна із найвищих, ну, посад політичних, і за цю посаду б'ються важковаговики української політики, зокрема, такі як Юлія Тимошенко, да? Згадайте, колишній президент Біглий, який позбувся цього статусу, Віктор Янукович, Кучма був прем'єр-міністром, Віктор Ющенко, ну, по суті, з цієї посади люди ставали президентами. Але погодьтеся, що у нас ще не врегульована сама система розподілу влад в виконавчій гілці. Вона врегульована. Просто у нас відхиляємося. Ви сказали, вона врегульована. Ідемо зараз далі. Серед гучних відставок я просто нагадую, та відставка міністра оборони Андрія Тарана, керівника Мінекології Романа Абрамовського, керівника Мінекономіки Олексія Любченка, міністра з питань стратегічної галузі промисловості Олега Уруського, до якого було багато критичних зауважень, очільника міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексія Резнікова. Він же став міністром оборони. І отут знову комунікаційна проблема. Лажа. Дивіться, чому? Поясню. От практично декілька днів тому соцмережі українське суспільство схвилювало повідомлення, що українські жінки будуть ставати на облік військкоматі. Дивіться, от проблема в чому? Не в указі, в тому, що він був про... А в поясненні, що має це перед тим, як опубліковувати і приймати указ, у вас мало би бути вже в первинному плані розроблена методологія, і хоча б протягом тижня на тому ж самому каналі Рада, на Радіо НВ, на Українському Раді, на всіх ресурсах ви б мали би пояснити, що облік і мобілізація – це різні речі, щоб не допускати до такої хвилі от сьогодні навіть конспірологічних версій, які мають місце. Але погодьтеся, для того, щоб мобілізувати, треба мати інформацію, кого мобілізувати. І в зв'язку з цим у мене питання, а чи поставили на облік в країні всіх чоловіків? Да, значить, що ні. А враховуючи навіть мій сьогоднішній досвід, я з одного військкомату переводився, інший, мені це зайняло практично півтори місяці. Кримська платформа. Наскільки важлива подія, які далекосяжні наслідки матиме? Це хороший майданчик для комунікації, для декларації, але станом на сьогодні я поки що не бачу змін навіть в законодавчому полі і в політичному русі. От з минулого року до сьогоднішнього я прекрасно десь перечуваю, що наступна зустріч на форматі Кримської платформи, практично ми будемо говорити про ті ж самі проблеми. І знаєте, що найбільше прикро? Що ми, як держава, поки що не намагаємося навіть зайняти таку атакуючу позицію в плані створення тих чи інших інституцій, бо Кримська платформа – це прекрасно. А що вона, окрім декларацій і нагадування про те, що Крим під окупацією Росії, ну, насправді в практичній частині дає? Так, зустрічаємося з нашими партнерами, які говорять про підтримку, а практика наразі залишається там, де вона і була і в 2014 році. Про атакуючу позицію. Зустріч Володимира Зеленського з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Тим більше, на Байдені зараз велика відповідальність. З ним збираються зустрічатися росіяни, щоб говорити про долю України. Не здригнеться, пам'ятаючи про зустрічі з Зеленським, як думаєте? Та ні, я наразі, знаєте, вважаю, що зустріч Володимира Зеленського має відбуватися вже, в нього є хороший певний потенціал, він іноді в його риторика є такою критичною і менш дипломатичною, за що він отримав гріхи, але десь вона мені іноді заходить. Ми маємо вже чітко, дивіться, договорити, наприклад, не про введення санкцій, якщо буде Росія здійснювати широкомасштабний наступ. Ми повинні сьогодні говорити про введення санкцій, якщо, умовно, Росія, і говоримо про певні завдання –
Росія там протягом там 2-3 місяців має залишити окупований Донбас. Тоді санкції вводитись нові не будуть. Потім протягом там 2 років залишити окупований Крим. Це би була б більш проактивна і правильна позиція українського президента без прив'язки до прізвища. Справи проти Петра Порошенка і висловлена підозра. Там, як ви вважаєте, чи не розколиться суспільство, тим більше під загрозою зовнішньої агресії? Суспільство це не розколе, але сформує різні табори прихильників і противників цього рішення. В даному вони випадку, і зараз існують. Абсолютно, це політична боротьба. Ну, з одної сторони, багато питань, які виникли під час правління Петра Олексійовича, мають знайти певну відповідь і однозначне трактування. Але звинувачення в державній зраді, ну, мені здається, це трошки, ну, якщо ця справа посипеться, я чомусь маю таке відчуття, що вона в такій конфігурації посипеться, ну, воно потім бумерангом прилетить проти ініціаторів цієї справи. Було дуже багато подій, зрозуміло, всі ми охопити не можемо, але будемо так по черзі все-таки це робити. З нами сьогодні був Олександр Антонюк, політолог, і знаєте, ви мене здивували тим, що змогли працювати в такому режимі бліц. Ну, дякую, кличте, будемо ще намагатися. Дякую, оцінюємо 2021 рік, робимо висновки на майбутнє, на рік 2022. Дякую за вашу увагу, шановні. Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.